На Трампа знову скоїли замах. Виборча кампанія кандидата в президенти США Дональда Трампа заявила, що в неділю, 15 вересня, поблизу місця перебування екс-президента сталася стрілянина. Цитуємо, президент Трамп перебуває у безпеці після пострілів поблизу нього. Наразі жодних подробиць, заявив речник компанії Стівен Ченг, передає Радіо Свобода. Трамп заявив, що він перебуває в безпеці і почувається добре, а підозрюваного затримали. Офіційної інформації про його особу поки немає. Співробітники правоохоронних органів повідомили, що агенти секретної служби, яка охороняє Трампа, помітили озброєного чоловіка в кущах поблизу поля для гольфу, недалеко від місця, де грав Трамп. Агенти зробили попереджувальні постріли, і підозрюваний втік, але згодом був затриманий.